уборщина. Зараз і перші дури відбуваються на стадії погодження на рівні Міністерства закордонних справ України. І ми будемо раді бачити, що почесне консульство Естонії, це буде четверте почесне консульство, яке буде сформоване в Тернопільській області, яке підсилить і дипломатичну складову, і дружню складову, і налагодить місток співпраці і в сфері освіти, і культури, і армії, і громадства. Конечно, был рад, если Эстония была представлена здесь не только пару раз в год. Я здесь бываю на постоянной основе.